Підбиваємо підсумки четверга. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Африканська чума, небезпечний вірус, обережно хижаки, напад вовків, пенсійні нововведення, зміни в законодавстві, для сильних духом, захід для особливих, свято наближається, новорічні вітання. Закарпаття опинилося у десятці областей, де зафіксовано порушення свободи слова. У 2016 році на неокупованій території України було зафіксовано 262 випадки порушень свободи слова, що приблизно на 15% менше, ніж минулого року. У 2015 році зафіксували 310 порушень свободи слова, у 2014-му – 995 випадків. Такими є дані щорічного дослідження Інституту масової інформації «Барометр свободи слова». Разом з окупованим Кримом та територіями Донбасу у 2016-му кількість порушень свободи слова склала 305 випадків. Закарпаття увійшло до 11 областей, де найчастіше фіксувалися порушення. Щоправда, серед цих 11 – Закарпаття на останньому місці – 10 випадків порушень. Жителі Мукачівщини і в наступному році отримуватимуть медичні послуги. Про це у інтерв'ю нашим журналістам розповіли Мукачівські РДА. Далі у подробицях. Жителі Мукачівського району будуть отримувати в повному обсязі медичне забезпечення і наступного року. 75 мільйонів гривень Мукачівський район отримав на 2017 рік у вигляді державної субвенції. 26 мільйонів, як і в попередньому році, так і в наступному. Мукачівський район передає на потреби ЦРЛ. Інформацію, поширену в окремих інтернет-ЗМІ про те, що 50 мільйонів чиновники Мукачівської РДА розписали нібито по інших потребах, у райдержадміністрації називають нісенітницею. Адже розподіл коштів відбувається виключно сесією районної ради. Розподіл грошей, якщо вони не знають, проводить районна рада, і вона затверджує, а ніяк не райдержадміністрація. Більшість в районі поки що в єдиного центру в коаліції з КМКС. Ну, вони повинні звинувачувати себе в першу чергу, а ніяк не нас. Ухвалення нашого бюджету на слідуючий рік йшло після попереднього обговорення на відповідних комісіях районної ради, депутатського корпусу районної ради, як бюджетної, так і медичної. Кошти, які приймаються у районі, вони приймаються тільки рішенням сесії районної ради до попереднього обговорення всіх комісій. І поки комісії не приймуть для себе рішення, поки сесія не прийме відповідне рішення і не скаже, що можна нам робити і чого нам не можна робити, таке. Я собі навіть і не можу придумати, чи таке десь можливо. Інше питання, що велика частина жителів району працює саме у Мукачеві, сплачує податки до міського бюджету. 45% мешканців району отримують лікування, а 50-55% – це жителі міста Мукачева. Це по-перше. По-друге, давайте говорити ще про таку річ, що багато, ну тисячі мешканців Мукачевщини працюють в місті Мукачево. Тобто вони отримують заробітну платню в Мукачево і сплачують податки в Мукачево. А чому їх так само рахують, якщо вони сплачують податки і місто на цьому заробляє? Чому їх також рахують, що вони, ну, мешканці району, які обслуговуються нібито за рахунок міста? Та ні, вони обслуговуються за рахунок тих грошей, які вони сплачують в якості податків. Питання про ненадання послуг жителям Мукачівського району ні на першому, ні на другому рівні, це навіть питання не має права ставитися. Це яке мають право не надавати допомогу хворому у тому чи іншому закладі охорони здоров'я? А не потім питати, звідки ви, і ми вас не приймемо, ви з району, і ви нам довжні гроші. Вибачте, є ще відповідна стаття Конституції. І за ненадання допомоги жителю району, і які ведуть за собою певні можливі ускладнення або смерть, це кримінальна відповідальність. З цими гратися питаннями не треба. Однозначно, що хворі мають право і мають можливість лікуватися. Вікторія Лані наголошує, цього року район для Мукачівської ЦРЛ передав 26 мільйонів. Така ж сума передбачена й на рік 2017. До прикладу, у поліклініці Мукачівської ЦРЛ обслуговується лише 25% жителів району, а 51 мільйон потрібно на виплату заробітної плати медикам району. І можливості району – це не є можливості міста. Район є дотаційний. Но щоб людей не забезпечити взагалі і не допомогти, і не лікувати – вибачте, у мене звіт стоїть моїх дільничних лікарень, кількість пролікованих хворих, і причому з яких населених пунктів в Лучках, в Ракошині чи Надіїві, хто у нас лікується, і які хворі важкі.
Ми маємо чітко надавати допомогу на першому рівні згідно стандартів надання медичної допомоги, другий рівень згідно їхніх стандартів. Забезпечення має бути як на першому, так і на другому рівні. Наскільки це вже питання депутатів, рішень сесій, ну і заробітка району або міста. Гроші виділені, бюджет прийнятий, все затверджено. Одноголосно всі проголосували, депутату єдиного центру також. Жодних нарікань не було. Жителі Мукачівського району будуть мати медичне забезпечення в повному обсязі. Тим часом вихованці Мукачівського будинку-інтернату отримали корисний подарунок. Їм безкоштовно провели обстеження і лікувальні стоматологічні процедури. Працівники інтернату кажуть, здоров'я дітей для них на першому місці, тому допомога благодійників вкрай важлива. Кожного року вихованці будинку-інтернату із нетерпінням чекають свята та подарунків. Цьогоріч у подарунок вони отримали шанс на здорове життя. Працівники ж намагаються робити усе, аби діти з вродженими фізичними вадами, які залишились без батьківського піклування, жили повноцінно. Переважна більшість дітей нашої установи ніколи в житті не почує голос матері і батька. Інтернат для них – все. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ці вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Ці пісні вони будуть виконувати уже під час новорічних святкувань. Треба робити добро для людей, тому що вони для нас роблять добро. Кожного року вихованці будинку-інтернату так само чекають свята та подарунків, як і інші. Хоч багато з них уже далеко не діти. На даний час у нас знаходиться 92 вихованці на вихованні, 7 вихованців до 18 років, інша частина осіб – це молодь від 18 до 35. Цього року організував благодійну акцію для оздоровлення вихованців інтернату народний депутат Василь Петьовка. Василь Васильович Петьовка проявив ідею оздоровлення дітей через стоматологію нашої установи. Ця акція настільки актуальна, оскільки немає відповідних коштів, щоб провести її силами інтернату за рахунок держави. Наразі ми почали санацію першої групи, яка буде за місяць-два повністю просанована. Все, що можна буде, ми полікуємо. Лікар каже, із дітьми легко було працювати. Більшість самі ж із нетерпінням чекали змін. Таких дітей не обслуговує ніхто. Їх ніхто не хоче приймати, тому що державна стоматологія зараз на дуже важкому рівні, а приватна стоматологія, що в наших силах, то ми можемо тим дітям допомогти. Із 90 вихованців лікування потребують більше 50. Тож уже незабаром вихованці Мукачівського будинку-інтернату будуть зі здоровими зубами. Цього року у передноворічний час вони отримали важливий подарунок – крок до здоров'я та повноцінного життя. А директор інтернату каже, постійне піклування про дітей – найкращий подарунок. За останні 3 роки Василь Васильович як депутат, його син, його помічники 3 роки підряд надавали допомогу життя, одягу. Я хочу висловити слова вдячності йому за сьогоднішню благодійність, тому що лікування дітей, воно покаже їх здоров'я на майбутнє. Які зміни чекатимуть пенсійне законодавство у наступному році та коли пенсіонерам слід очікувати пенсію за січень 2017 року? Про це журналістам розповіла під час брифінгу начальник головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик. Чиновниця також звернула увагу закарпатських пенсіонерів щодо нововведень в сфері надання послуг пенсійним фондом. Мої колеги продовжать. Підсумки року роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області підвела його очільник під час зустрічі з журналістами. В першу чергу Анастасія Пантик розповіла про своєчасність виплати пенсій. Враховуючи святкові та вихідні дні, у січні наступного року урядом було прийнято рішення частково виплатити пенсію за січень вже в грудні 2016-го. Виплата вже розпочалась із 27 грудня. На сьогоднішній день у нас порядка 112 тисяч пенсіонерів отримують пенсію достроково.
42% від загальної потреби. Місячна потреба в нас на виплату пенсії в середньому складає 480 мільйонів. Пенсійним фондом області спрямовано на виплату зараз січневої пенсії у грудні порядка 206 мільйонів гривень. В зв'язку із збільшенням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб згідно із державним бюджетом 2016 року, з 1 грудня поточного року було проведено масовий перерахунок пенсії майже 234 тисячам закарпатських пенсіонерів. Зокрема, у 212 тисяч пенсія підвищилась, а середній розмір збільшення становив 108 гривень, констатує посадовець. Вперше була зроблено підвищення пенсії або переведено підвищення пенсії жінкам, які скористалися правом виходу на пенсію 55 років. В травні місяці цього підвищення не було, а от з грудня місяця жінки, які мали стаж роботи 30 років або більше стаж роботи 33 і так далі, значить вперше їм йшло перерахунок пенсії. В середньому так само цим жінкам доплата йшла у порядку до 100-108 гривень. Що ж до законодавчих змін у пенсійній системі в наступному році, то очільник Пенсійного фонду Закарпатської області відзначила закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким передбачено тимчасово протягом всього наступного року встановити ліміт максимального розміру пенсії, який не повинен перевищувати поріг в 10 740 гривень. Тут було згадано і про механізм встановлення пенсій. Сьогодні, коли я призначаю пенсію, у 16-му році ми середню заробітну плату по Україні для розрахунку пенсії беремо за 13, 14 і 15 рік. У 17 році ми повинні брати заробітну плату за 13, 14, 15, 16. Ви самі розумієте, що вона буде значно більше. І пенсіонери, які будуть виходити на пенсію у січні місяці, подавши нам документ для призначення пенсії в січні місяці, будуть мати значно більший розмір пенсії. В цьому році було значно підвищено і сервіс надання послуг, розповідає посадовець. Відтак, на сьогодні працює спеціальний веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, який дає можливість отримати практично всі послуги, не виходячи із дому через всесвітню мережу інтернет. При цьому потрібно мати електронний цифровий підпис. Також, починаючи із 1 липня 2016 року, в області працює система централізованого призначення та виплати пенсій, а всі подані документи громадянами скануються в електронний варіант. І до інших тем. У померлих на Виноградівщині диких кабанів виявили африканську чуму свиней. Наявність небезпечного вірусу тварин підтвердила Львівська регіональна лабораторія. На дослідження до цієї установи минулими вихідними були відправлені проби з трупів трьох диких кабанів. Тварини загинули у вольєрі підсобного господарства готельно-ресторанного комплексу. Це перший на Закарпатті випадок спалаху африканської чуми свиней. Найбільш ймовірно, що вірус був занесений відпочивальниками, які приїжджають сюди з різних куточків країни, повідомив начальник управління Держспоживслужби у Виноградівському районі. На підсобне господарство на 40 днів наклали карантин. Тут проводяться профілактичні заходи. На сьогоднішній день, значить, все свинопоголів'я, що дотримувалось там в вольєрному комплексі, цього комплексу, значить, на сьогоднішній день знищено, спалено. Спалено всі дерев'яні конструкції, де утримувалися ті свині. Проведена відповідна дезінфекція, обробка хлорним вапном. Проведено засідання ДНПК, ну і відповідно до інструкцій в зоні спостереження, тобто в радіусі 20 кілометрів, буде вестися відповідний нагляд. Африканська чума свиней – смертельно небезпечне захворювання і викликається особливо життєстійким вірусом, який в результаті попадання в організм свині швидко розмножується і вражає свинячі поголів'я на відстані до 10 кілометрів. Тому власникам особистих підсобних фермерських господарств ветеринари радять при підозрілих симптомах негайно звертатись до фахівців. Перше – це виключити будь-який контакт домашніх свиней з сторонніми особами. Це перше. Друге, це обов'язково той одяг, в якому ви пораєтеся біля свиней, він не має виходити за межі вашого дворогосподарства. Його використовувати виключно для того, щоб... І третє, це що саме основне, це ні в якому разі не згодовувати свиням боїнські харчові відходи, які містять продукти свинини. Змінюються поведінки домашньої свині, відмовляються від корму, повишається температура, появляються крововиливи на шкірі, тварина гине. Втім, ветеринари кажуть, закарпатцям панікувати не варто, адже такий випадок вкрай одиничний. Всі необхідні профілактичні процедури вкрай проведені.
Загризли баранів. У Тячівському селі Велика Угулька вовки напали на стадо овець. З 10 живими залишилось лише 3 тварини. Господар обійстя, де хижаки й влаштували кривавий банкет, каже, такий випадок тут одиничний. Більше дивіться у наступному сюжеті. Цим трьом вівцям дивом удалось врятуватись від сірих хижаків. А от семи їхнім родичам не пощастило. Вовки з'явилися серед ночі. На ранок господарі побачили страшну картину прямо на своєму подвір'ї. Виділа тут якраз на цьому місці. Отсюда, що два барана здесь около огорожі лежали роз'єдені. Один був в такій позиції, що було видно, що весь отруб уже виєдений, все витягнуто. Всього ми нарахували 7 пошкоджених, 4 були вже, можна сказати, заєдені насмерть, а 3 вже добували, стікали кров'ю. Вовки прийшли з Карпатського біосферного заповідника. За словами господаря, їх було, ймовірно, 2. Двометровий паркан сірі хижаки перескочили із легкістю. Від хат до лісу тут рукою сягнути, тож голодні сірі хижаки, спускаючись з гір, фактично потрапляють в обійстя місцевих жителів. Господар обійстя, який працює вже багато років провідним інженером Карпатського біосферного заповідника, розповідає, напали на овець вовки, які втратили повадки лісового звіра і фактично перетворились на диких собак. Це вовки із тих вовків, які вже привикли чи навчилися живитися легко в здобичу біля отар на полонинах. І коли вони вже навчилися брати легку здобич, то вони втрачають вовчу породу. Випадків, коли вовки нападали на овець, у цих краях ще не було. Щоправда, траплялось, коли хижаки забирали з ланцюгів собак. Та нашестя вовків поки місцевим не загрожує, каже пан Василь. Цей випадок можна назвати швидше виключенням із правил. Поки що до цьогоперішнього часу не було такої кількості вовків за нашими обліками, щоб була потреба в їх регуляції чисельності. Зазвичай на території чи на межі, якщо б була така кількість вовків, що перевищує природну кількість вовків на одиницю площі, тоді за відповідними рішеннями, з дозволу чи як за погодженням науково-технічної ради Карпатського біосферного заповідника, може отримати дозвіл на регуляцію чисельності популяції будь-якого виду, не тільки вовків. Хоч такий випадок нападу сіроманців на овець і одиничний, зараз місцеві залишають увімкненими на ніч ліхтарі на подвір'ї. Світло вовків відлякує. Як то кажуть, береженого Бог береже. 3 доби дороги і нарешті ступили на рідну землю. 54 військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади повернулися зі сходу на Виноградівщину. Зустрічали бійців із почестями та музикою їх рідні та близькі, громадські активісти та представники влади. Бійці повернулися на Виноградівщину після тривалого перебування в зоні АТО. Голова Хуцької районної ради Олександр Пацкан відзвітував перед представниками засобів масової інформації про виконану роботу за 2016 рік. Насамперед, журналістів цікавило питання стосовно керівника відділу освіти. Відкрита кримінальна справа, так, по котельням, які є в Липецька-Поляна, Залом і Кошелево. Там відкрита кримінальна справа. Зараз вона знаходиться у єдиному реєстрі. І того тижня у нас на сесії звітувався прокурор, який ссилався на те, що не може розголошувати, в якому стані дана справа. І розслідують цю справу. На початку року і в кінці освітянам в повному обсязі не виплатили заробітну плату. В останньому місяці року працівники освітніх закладів не дорахувалися аж 20% заробленого. Також були проблеми з виплатою відпускних, тощо актуальною в районі залишається проблема і зі сміттям. Ми прийняли програму, яка, на жаль, не фінансується, і шукаємо вихід з тої ситуації, де нам знайти ту земельну ділянку, яку вже я неодноразово наголошував, щоб якась сільська рада разом з нами дозволила зробити цей чи переробний, чи полігон на своїй території. Ішлося і про незадовільний стан автомобільних доріг, аварійні дамби та пошкоджені берегоукріплення. Дефіцит коштів у районній казні, гальмування процесу децентралізації.
розповів Олександр Пацкан і про плани на 2017 рік. Найбільшу увагу, я думаю, ми як депутатський корпус і наш апарат Ради, ми будемо звертати на співпрацювання з різними фондами. Бо я бачу тільки в цьому, що ми можемо робити якісь зміни, будувати наші соціальні об'єкти. Це і Височина, і Проонівські гранти, і зараз є Устецький край, і фонд регіонального розвитку. Голова Ради зазначив, що співпраця з райдержадміністрацією теж вкрай важлива. У 2017 році на дороги області буде виділено 1 мільярд гривень з держбюджету і ще близько 300 мільйонів гривень надійде від перевиконання планових показників Закарпатської митниці. Крім того, Угорщина виділить 50 мільйонів євро на об'їзну міста Берегова і розбудову автобану, який з'єднає автомагістраль Київ-Лісабон. Закарпатець загинув у ДТП, прикрашаючи сільські вулиці гірляндами. Аварія трапилася вчора ввечері в селі Біла Церква Рахівського району. За словами правоохоронців, місцевий 39-річний житель прикрашав центральну вулицю села новорічними гірляндами. Аби дотягнутися до електричного стовпа, він вилазив на кабіну свого автомобіля ЗІЛ, який припаркував на проїжджій частині дороги. Але саме в цей момент в його авто врізалась інша автівка. Водій каже, що не помітив вчасно перешкоду на дорозі і не встиг зреагувати. Потерпілий в цей час стояв біля своєї вантажівки і вкручував лампи в гірлянди. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої. На Закарпатті зі снігового полону визволяли вантажівки. Підрозділи управління ДСНС України у Закарпатській області протягом минулої доби 4 рази надавали допомогу водіям автомобілів, які по слизькій дорозі не могли рухатися. Допомоги потребували 14 великогабаритних авто та легковик. Усього впродовж грудня для забезпечення проїзду та попередження зупинки руху транспорту на автошляхах області надали допомогу буксируванні 124 автомобілів та евакуювали 168 людей. Смачно, корисно та збалансовано. Так годують хуських дошкільнят. Діти їдять м'ясо, молочні продукти, рибу, а також овочі та фрукти. Не забувають побалувати дітлахів їх улюбленими смаколиками. Побували в їдальнях дитячих садків і мої колеги. У Хустів ДНЗ номер 3, як і всіх інших міських дитячих садках, харчування трьохразове. На день на одну дитину витрачають 15 гривень. У садочках ці 15 гривень, вони 60 на 40 у нас прийнято виконкомом рішення, відповідно, 2 роки тому, коли була постанова, це було так прийнято. І ми так розбили, нічого не змінювали. Зараз вже поставлено питання, буде на черговому виконкомі, напевне, розглядатися про можливість підняття в наступному році. Співвідношення 60 на 40% говорить про те, що плату за їжу малечі ділять між собою батьки та місто. Пільговики харчуються виключно за кошти міського бюджету. На сьогоднішній день у нас харчується 374 дітей. Із них пільгової категорії 34 дітей. Для раціонального харчування ми відводимо велику дуже увагу. Додержуємося технології приготування страв, обов'язкове складання перспективного меню весняно-літній період і зимово-осінній період. В садочку кажуть, продуктів у них достатньо. Ми перевірили, на складі дійсно їх не бракує. Окремі зберігають в холодильниках, при цьому дотримуються товарного сусідства. Усі продукти мають свої сертифікати якості. Згідно цього, ми записуємо у нашому журналі і бракераж сирої продукції, і бракераж готової. У бракеражу сирої продукції ми записуємо всі скоропортящі продукти, такі як м'ясо, сир, яйця, сметана, масло. Щодня в раціоні є м'ясо, молочні продукти, хлібобулочні вироби, рибу дають 2 рази на тиждень. Овочі та фрукти теж обов'язкові. При приготуванні їжі кухарі враховують добову потребу дитини в білках, жирах та вуглеводах. Важливими є збалансованість їжі, вітаміни та кілокалорії. Кожні 10 днів ми також враховуємо хімічний склад, тому що їжа має бути збалансована. Сьогодні у нас на сніданок була пшонна каша, чай. На обід у нас суп картопляний, плов із м'ясом перловий. На вечерю у нас кавовий напій і булочка, пиріжки з повидлом. Шеф-кухар каже, дотримується технології приготування їжі та всіх санвимог. Меню різноманітне, супи, другі страви, салати – все в дитсадку, як вдома, кожен день інше. Це нам бабуся варить. Дуже зручно, удобно нам тут, удобно в каструлях, як раніше було. Це в нас жаровні. Тут ми готуємо, жаримо оладі, грінки, яйця жаримо. І приготовляємо ту, ну, і на второї в нас. Каші тут добре варити. Чи горох тут не пристає, хорошо, добре, дуже добре вариться. Аби побалувати дітлахів улюбленими стравами, жінки ліплять і пельмені, і вареники, готують кнадлики та голубці, випікають булочки та пиріжки. А що ти любиш їсти? Що ми любиш?
тяжко. Не в нашому садочку. А що найбільше любиш їсти? Супчик. А ще? Хлібчик. Супчик. А ще що? Картошечку. І? Пельмені. Концерт та подарунки. Діти з обмеженими можливостями Свалявського району показали, що вони не гірше за інших вміють змагатися та розважатися. Більше про захід у наступному сюжеті. Повір у себе, і щоб ніколи та віра не згасла. Під таким гаслом відбувся захід, на який запросили майже 40 дітей з обмеженими можливостями з Поляни та сусідніх сіл. Мені подобається, що мене запросили. Мені топиться. Чимало батьків зібралося у актовій залі, аби підтримати своїх дітей. Дуже потрібно, тому що для дітей-інвалідів ніякої уваги нема. Ні собеса, ні опікунських рад, нічого нема, навіть дирекції школи нема. Таким дітям потрібна допомога і внимання потрібно таким дітям. Цьогоріч захід на підтримку дітей-інвалідів організували у нетрадиційний спосіб. Провели бесіду щодо адаптації людей з обмеженими можливостями у суспільство. Наша мета заходу. Ну, багато діточок, якщо дитинка попаде у клас, де здорові діти, щоб поговорити на тему, коли попаде дитина-інвалід у клас, як повинні здорово вести себе, щоб та дитина почувала себе на рівні з ним. Запрошені на свято члени громадської організації інвалідів розповіли дітлахам на своїх прикладах, як треба і можна повноцінно жити. Учні Полянської школи підготували для гостей невеликий концерт. Цих дітей потрібно підтримувати, тому що їм не вистачає підтримки моральної. Підтримали захід і громадські діячі Свалявщини. Для них інколи кожен день є боротьба, навіть подвиг, є власні перемоги. Мені відповідається ще мужество, яке потрібно на кожен день їх житті. Подарували гарний настрій дорослим і малим. В Ужгороді компанія «Дзак» і «Україна» влаштувала свято для працівників заводу та їхніх дітей. Не обійшлось під час святкування без запалення ялинки. Більше про святковий захід у наступному сюжеті. Щороку на Різдво завод Ядзаки влаштовує святкування для своїх працівників. Не обходиться і без несподіванок. Для гостей дійства до останнього залишається таємницею, якою буде концертна програма. Тому і очікування різні, але завжди на це свято йдуть із задоволенням. Бо щоразу отримують позитивні емоції та хороший настрій. Сьогоднішню програму нас запросило керівництво. Це щорічна така акція для дітей-працівників заводу. Влаштовується для того, щоб дітки повеселилися, відповідно, батьки себе почували краще через те, що їхні діти щасливі. Стенд з відеоіграми. А що за ігри? Які відеоігри? God of War, CSGO, різні. Я полюбляю відеоігри, бо мені інтересен цей сюжет та графіка. Кожний рік ходимо, це традиція, це цікаво. Дітям подивитися виставу. Я не знаю, що заплановано, але має бути якась вистава, щось якісь. Вони все нам не розказували, бо це мав бути сюрприз. Цього разу на запрошених чекали танцювальний колектив «Дід Мороз» та «Снігуронька». І що найприємніше для малечі – запалення ялинки. І як додає представниця компанії «Ядзакі» Наталія Баклагіна, такі новорічні святкування влаштовують вже більше 10 років. Діти наших працівників мали можливість і батьки зустрітися в неробочий час, в неробочій атмосфері, поспілкуватися одне з одним, щоб просто для дітей зробити свято. Світлини на пам'ять гості робили у новорічній фотозоні, а наприкінці свята на всіх дітлахів чекали солодкі подарунки. Такими подіями запам'ятався 29-й день грудня нашим журналістам. В студії працювала Світлана Комлєва. Миру вам та злагоди, бережіть себе та своїх рідних, хай щастить!